Відбулася прес-конференція, присвячена проведенню велозаїзду «Мункач Райд. Літня зустріч цимбурів», який вже не вперше пройде в Мукачеві на День Незалежності України. Координатори та волонтери розповіли про цьогорічний захід. Повірте, не буде сумно. Сподіваємось, що дуже багато мукачівців та й гостей міста, зокрема молодих, прийдуть. Тим паче, що молода команда готує, а це значить, що буде молоде, енергійне, цікаве, видовищне, найголовніше – свято з літньою, запальною, теплою душею. Також розказали про формат велозаїзду та основні правила. Стартуватимуть із парку Перемоги вулицями Духновича, Підгорянська, Томаша Масарика, Івана Франка, Київська та Лермонтова. Фінішуватимуть також у парку Перемоги. Колону велосипедистів супроводжуватиме патрульна поліція задля безпеки. Ніяких обмежень за віком немає. Єдине, треба мати при собі велосипед. По-друге, треба заплатити внесок. Внесок буде досить символічний, для того, щоб мати фарби холі, а також взяти участь у різних конкурсах і отримати призи. На учасників також чекатиме і розважальна програма, пісні та купа жартів від місцевих гумористів. Крім цього, обіцяють облаштувати і цікаву фотозону. Маршрут цього року довелося трохи скоротити, розповідають організатори. На відміну від попереднього року, коли вони проїхали 13 кілометрів на літній зустрічі, учасники подолають цього року відстань у 10 кілометрів. Це означає, що менше буде затрачено часу на подолання відстані і також заощадить і буде менше витрачених сил. Брали до уваги при організації і специфіку проведення аналогічних подій за кордоном. Тож всіх охочих організатори чекають 24 серпня.